стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти, ти світло безсонних очей. Мрії, не зрадь. Ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє. Сповнилось серце ущердь. Вже ж тепер не одіб'ють від тебе примари. Ні зляка, ні страждання, ні гори, ні смерть. Я вже давно інших мрій відріклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я зрікаюсь життя. Вдарив час. Я душею повстала сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття. Тільки життя за життя. Мрій, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мрії! Колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої. Я хочу їх мати сама. Я хочу дихати вогнем. Хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинути за те, дарма.